сьогодні приймаєш чудно. Леся, у нас доставка. Фотографірують. А написано кого? Написано. Так я думаю. Дарить тебе жінці, давайте. Це вам треба очікати? Ну так. Да. Ага. Цей мужчина нам приносив рози, да, Леся? Я ж говорю, що спомніть. Спомніла. Леся. Це хтось відповідає такий сюрприз? Ну давай, Лесенька. Для коханої дружини. Ой, Сашуня, ти мене почав балувати. Боже, любі мої друзі, ну, букет це приємно. Ти гарненький, да? Сашуня, ти знаєш, він такий красивий, ніжний, як я. Ну, ти знаєш, да? Боже, вони обалдіно класні. Так що, дівчатки, сутра, настроєння для коханої дружини, це про мене, це про... Сашунь, ти не попутав, у тебе одна дружина. Я на приводі світує, да? А ну, подумай, може, я просто заберуть? Я так думаю, що я в тебе одна єдинства і неповторіма, правильно, зайчика?